Діловий ранок триває, і ми обговоримо зараз ситуацію з китайськими інвестиціями в нашу державу. Зокрема, знаємо, що з 2016-го інвестиції з Китаю збільшилися у 5 разів з 50 мільйонів доларів до 260 мільйонів. Тож, яка природа взагалі такої цікавості Китаю і які можуть бути тут ризики вливань в українську економіку саме китайських грошей? Про це все будемо говорити з експертом. З нами на скайп-зв'язку представник Центру економічної стратегії Дмитро Горюнов. Пане Дмитре, я вас вітаю. Добре. Що ж, я почну з того, що насправді китайці, як ми знаємо, вже багато років мають бажання, насправді, з однієї сторони інвестувати, а з іншої сторони знаємо, що деякі фахівці, на прикладі, ті, які займаються вже декілька років, близько там 7 років, так, інвестиціями саме з китайцями, вони кажуть, що насправді зараз приходиться навіть китайців вмовляти інвестувати в Україну. То можете нам пояснити, яка насправді ситуація зараз? А, дивіться, просто інвестиції, це лише одна з форм економічних зв'язків. У нас переважно більш розвинута така форма, як торгівля. Нас Китай зараз найбільший торгівельний партнер України, як по імпорту, так і по експорту. Це правда. А він таким став ще, здається, в минулому році. І наскільки я бачив попередню статистику вже за частину цього року, там далі динаміка, вона велика. Інвестицій тим часом в нас мало, причому ці цифри, що ви назвали, вони насправді припадають, левова частка цієї суми припадає буквально на кілька компаній. Тобто, роки всього компаній з китайським корінням в Україні десь майже 500. Але це переважно якісь дрібні компанії, лише 40 з них мають якийсь такий більш-менш серйозний обіг, наприклад, виручку там понад мільйон доларів на рік. Ці цифри, в свою чергу, наприклад, тобто ці 250 мільйонів, їх можна, чому, власне, збільшилось так різко ця сума протягом кількох років. Переважно це буквально дві угоди. Це купівля CNBM активів Active Solar, це мережа сонячних електростанцій, та купівля Ковко зернової інфраструктури, це кілька елеваторів, портовий термінал і там ще якесь, здається, виробництво там туди входило. Обидва інвестора – це державні компанії китайські. Переважно, взагалі, за кордон в Китаї інвестують переважно державні компанії, там, в принципі, дуже великий державний сектор. А який, взагалі, пане Дмитро, ми зиск України отримаємо від цих вливань? Тому що, от, як я перевіряла, взагалі, ці компанії – це такі компанії, як то кажуть, монополісти, це найбільші компанії, одна з них там будівельна, ми назвали, інша – це сільськогосподарська, агропромислова, так, компанія. Але який зиск для України? Так, вони там користуються нашою, як то кажуть, дешевою робочою силою, так, вони там заробляють на цьому. А що Україна від цього має? Дивіться, у випадку конкретно цих двох угод, електростанції дістались просто за борги, тому що в свого часу, вона корпорація будівельна, але в неї просто є підрозділ, який виробляє сонячні панелі. Тобто вони просто постачали свого часу ці сонячні панелі, з яких відповідно будувалися ці електростанції. І це робилось в борг від них же, тобто на їхні кредитні кошти. Коли змінився режим і їх власники втікли з України, то відповідно за борг вони ці активи отримали. Вони зараз, звичайно, не заробляють, але зараз зелені тарифи, через що в нас був свого часу бум-бум зеленої енергетики, нас зараз поступово знижуються, тому це вже, можливо, не так цікаво, але принаймні. Окей, там якісь прибутки вони отримують. Ми маємо з того, що власне в нас зростає частка зеленої енергетики. Це глобально це, яку потім сплачує, зокрема, держбюджет, от ці борги, зокрема. Тарифи зменшуються, тобто бюджет поступово буде платити менше. Там навіть не бюджет, але просто розмазується між раніше це розмазувалось між всіма споживачами. Зараз там це частковий бюджет, але ці тарифи знижуються, можливо, вони будуть ще знижені ще сильніше згодом, а при цьому самі електростанції залишаються, ми отримуємо чисту електроенергію. Окей?
Ми пам'ятаємо, ще за часів там попередніх влад, то були ситуації, коли там живі гроші просто китайці давали, там близько там 4 мільярдів, я пам'ятаю, там в енергетику, так, потім зернову сферу теж, і їх реально тоді, як мені відомо, кинули. Ну, але як їх то може і кинули, але по факту, ну, ці всі суперечки йдуть там в міжнародних судах, це все, ну, тобто там і якісь переговори тривають, то вони, ну, це не то, що вони там забули про ці гроші і нічого не роблять. Ну, там, ну, є юридичні зобов'язання, вони там якось з цим працюють. Тому, ну, по факту ці всі конфлікти вони не завершені. Ну, зокрема, зерновою кооперацією це ситуація, ну, вона не завершена. Тому. А щодо взагалі корупційних ризиків, от деякі фахівці кажуть, що треба бути досить, як то кажуть, обачливими з інвестиціями саме з Китаю. Зокрема, знаємо, що іноді інвестиції заходять не прямо там з Китаю в Україну, а через певні країни, там, через Сінгапур і так далі. Як ви бачите, наскільки тут корупційні ризики великі? Це тут трошки різні речі. Корупційні ризики, ну, це ви говорите про офшори. Офшори, ну, трошки хайпова тема от конкретно в ці дні, але так. Китай активно використовує офшори насправді, але це пов'язано не там не з мінімізацією з податків, не там з спробою якось ухилити фінк санкцій, да, як це роблять російські інвестори, наприклад. А це лише пов'язано виключно з внутрішнім регулюванням в Китаї, тому що там, ну, треба інвестору, навіть державному, на компанії, щоб інвестувати за кордон, треба отримати якісь там дозволи від місцевої влади. Ну, принаймні, якщо сума перевищує якийсь там поріг. І їм просто вигідніше завести якусь там суму в, ну, за кордон, а потім вже з юридичної особи там в якомусь там хабі, умовно кажучи, далі вже інвестувати в інші країни. Тобто це просто таке структурування інвестицій. Це, ну, вони не приховуються там. Ці компанії названі так само, як названі материнські компанії в Китаї. Тобто вони взагалі ці угоди вони прозорі з китайцями. Ну, якщо ви говорите про кредитні угоди, то, ну, дуже часто китайці пишуть угоди так, що ці угоди, вони, ну, незважаючи на те, що вони переважно з державними компаніями, тобто, відповідно, це, ну, умовно, в разі чого це, ну, погашати ці кредити будуть платники податків, але часто ці договори, вони є конфіденційні. Ну, якщо говорити взагалі, які б ви рекомендації дали щодо залучення саме китайських інвестицій, в чому їх особливість і як взагалі Україні, як то кажуть, налагодити такий зв'язок з китайцями, щоб не потрапити в просак? Тому що от багато кажуть про те, що там і хочуть там монополізувати певні ринки китайці і так далі. Саме на монополізацію це, ну, поки що, ну, не видно, що це монополізація. Тобто, перше, ну, у нас багато ринків вже монополізовані, да, різними там місцевими інвесторами, да, великими бізнесменами, і, ну, їх, ну, на ці ринки, ну, власне, не пускають. Тому, ну, ну, і навіть з тих, ну, от та же купівля ковку, це зернові термінали, це не є критична інфраструктура. Вони просто хотіли контролювати постачання зернових, да, з України до Китаю, бо це, ну, власне, вони, ну. Питання щодо рекомендацій. Взагалі, от китайські інвестиції є в зеленій енергетиці, є в сільськогосподарській сфері, в портовій, в промисловості. Також активно зараз відбувається обговорення китайських інвестицій в індустріальні наші парки. То скажіть, будь ласка, які ваші рекомендації як фахівця, в куди краще інвестувати, зокрема, китайцям? Я маю на увазі, які домовленості краще підписувати Україні з китайцями, в яких секторах? Зараз, ну, нещодо, літом була підписана угода щодо співробітництва в транспортній сфері, ну, в сфері інфраструктури. Інфраструктурна угода, так. Це насправді сфера, де вони є таким, ну, таким класичним партнером для багатьох країн, де вони і дають кредитні кошти, довгі на такі проекти, тому що переважно в країни цих, ну, країни просто, ну, донора, а не донора, в Україні. В Україні та інших країнах, де це, ну, де є проблеми з інфраструктурою, де треба будувати дороги, де вони зношені і грошей своїх не вистачає. Тобто це там Китай має конкретну перевагу у вигляді великої кількості довгих грошей. Плюс вони, як країна, яка багато інвестувала в себе, ну, на батьківщині, цей сектор, вони мають, ну, компанії, які цим займаються, вони мають постачальники матеріалів, вони мають виробників техніки на цю тему, просто спеціалісти, які вміються якісно і швидко робити.
Тому, якщо просто всі акуратно дивитися на ці угоди, які вони пропонують, і щоб щоб в цих угодах все-таки якось вони ці угоди забезпечували баланс інтересів сторін, а не все виключно в китайську сторону. Тому я якщо це все буде, ці умови будуть виконані, я не бачу проблем, власне, щоб того, щоб приймати ці гроші і щоб вони тут працювали. Добре, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову, а «Діловий ранок» продовжується, тож не перемикайте.